Я думаю, що повинні піднімати зарплати, щоб вони були білими. Якщо ні в що не вірить, то це вже дуже погано. Але ми повинні заставляти уряд працювати. Ми повинні слідкувати за своєю владою. Ми дали їм право, ми повинні і спитати. Знаєте, я в тому возрасті, коли в сказки не дуже хочеться вірити. Знаєте, як говорять людоєди, пожуєм – увідім. Ну, ми віримо, але долар буде по 50. Що нам до інфляції буде? Ну, звідки гроші, якщо у нас дефіцит держбюджету? А звідки гроші на мінімальні зарплати? Нормально, да, тому що за 1000 з копійками прожити неможливо, чесно говоря. Я не вірю. Не знаю, ну, мало ймовірно. Піднімуть зарплату, а гроші ж кудись треба друкувати. Буде інфляція, мабуть. Добре, чудово, чудово, а то нема за на що прожити, нема за що комунальні послуги заплатити. Маю і хазяйство в селові огород, і от за то жию, ну, але є люди, які не виживають. Звичайно, треба лише там інші нюанси, що звідки гроші візьмуть вони. І, не знаю, якась авантюра від політиків. Ну, можливо, і варто вірити, але, в принципі, ну, 3200, ну, з нашими цінами, ну, нехай самі поживуть на таку зарплату. Ну, зарплату можуть піднімати і зобов'язані, але ціни мають залишитися на сьогоднішньому рівні, тому що автоматично все взлетить і ми будемо там, де і тепер. Просто ще до того відпадуть усі субсидії, бо хто мав більш-менш такий середній дохід, то ще міг претендувати, да, на субсидії. А той, у кого зараз, наприклад, троє членів сім'ї живе і на всіх будуть рахувати мінімальну зарплату 3200, то може людина розраховувати на субсидію, звісно, ні.